Діточки, прокидаємося, прокидаємося. Годі спати, годі спати. Я вам навіть на лірі заграю трошечки, щоб ви пробудилися. Бо вже день настав, гарний раночок. Чудовий ранок починається з казки, з передачі «Світанок». Під ліру прокидаємося. Ніхто в світі, крім наших українських дітей, не прокидається під ліру. Ми можемо пишатися, що у нас є такий каскар, лірник дядько Сашко, який нас всіх будить. І цікаві листи читає, і казки розказує, і мультики показує, і гарну тварючку має. А вона вже погуляла зранку, котлетку свою маламурила і чекає, що я буду читати ваші листи. Звичайно, буду. Але для цього повинні встати. Встати, потягнутися, зробити зарядочку, тату, маму розбудити, поцьомати, піти вмитися, бабусю, дідуся розбудити, братиків, сестричок, бо ранок настав не для того, щоб ми лежали в ліжку, а для того, щоб ми займалися корисними справами. Корисні справи у нас починаються із того, що ми самі застилаємо своє ліжечко, так? Самі свою одежу знаходимо, самі йдемо вмиваємося. Над нами вже ніхто не стоїть. Ми вміємо вмиватися холодною водичкою, терти щічки рушничком, драпачком і чистити зубки. Вичавлюємо стільки пасточки, чистим так, щоб зубки були чистенькі, щоб з рота приємно пахло. А тато і мама тим часом приготують нам сніданочок. Невеличкий, але без сніданку вирушати до школи чи до садочка не годиться. І нехай тато поїсть, заставте його. Той голодний вічно біжить на роботу, а потім ходить і там щось шукає, якісь біляші їсть. Хіба то годиться? Треба вдома їсти. Вдома завжди все саме смачне і саме корисне. Поки ми такими хорошими справами з вами займаємося, я буду читати для вас листи. Гайда робити корисні справи. Отож, корисні справи робимо, а листи читаються один за одним. І малюнки, і листи. Дуже приємно від вас отримувати. Отож, лист Біленька Неля, селище міського типу Шишаки, Полтавської області. Що мені Нелечка пише? Доброго дня, дядю Сашко. Здравствуй. Пишу вам листа Неля Біленька. Мені 6,5 років. Я проживаю в селищі Шишаки Шишацького району Полтавської області. Люблю дивитись вашу передачу з мамою. Я живу з мамою Олею, татом Сергієм, братиком Мішою, бабусею Марусею. Також у мене є 4 собачки, 2 котики, 3 морські свинки та акваріум з рибками. Мама читає казки «Ох», «Кирило Кожем'яка», «Коти Горошко» та інші українські. Я ходжу в дитячий садочок «Ясочка», в групу «Вишенька». Мені дуже подобається в садочку, там весело і радісно. Навчають читати, рахувати і писати. А ще я хочу написати, який в нас чудовий край. Поряд річка Псьол, великий ліс, багато квітучих луків, де пасуться корови. Так що приїжджай до нас в гості. Неля Біленька. О, як мені зразу захотілося приїхати в гості. А малюнок який. А, дивіться. Я щось схожий на себе, глянь. Такого листа зранку дуже приємно отримати. А тут мама, тато, Неля, Міша. О, всі є, дивіться. Бачите? Дуже красиво. Чудовий лист. Тепер став час листа з капелюха. Василькова Анастасія. Ставище Київської області. Знаю це місце Ставище, завжди проїжджаю. Так, що тут у нас? Тут малюнки, листи є. Добрий день, лірнику Сашко. Мене звати Настя, мені 10 років. Живу в селищі Ставище. Ця назва пішла від того, що тут є багато ставків. Мені дуже подобаються твої казки, вони дуже цікаві, як і мультик. Тваринку я назвала Муркочар. Я намалювала для нього подружку, яку назвала Люся. Я дуже люблю танцювати і малювати. Відкрий малюнки, будь ласка. Звичайно, відкрию малюнки. Так, що в мене тут? Ага, дивись. Моя тварючка із подружкою. Так. Є. І ще один малюнок. Називається Ухтишка. А ну, подивимося, що це за Ухтишка така з цифрами. Єсть. Гарні листи приходять. Красиві. Так. Від кого цей лист? Цуцуян Віталій.
Первомайськ Миколаївської області. Так, о, тут багато цікавого. Так, читаю. Добрий день, дядько Сашко. Мене звати Віталік. Навчаюсь в першому Б-класі, школа номер 1 в місті Первомайську Миколаївської області. Я кожного ранку дивлюсь вашу передачу. Вона мені дуже подобається. Я б дуже хотів, щоб ви розказали казку про кобилячу голову. Я для вас намалював малюнок і зробив вам подарунок песика. Його звати милий песик Гав-Гав-Гав. Я б дуже хотів побачити мультик про хлопчика Наруто. Недавно у мене народилася сестричка. Мене звали її Настуся. Як вона підросте, то, мабуть, теж полюбить вашу передачу. Чудовий лист. Так, показую, по-перше, малюнок. Дуже гарно малювано. Я тобі скажу, що в тебе є хист до малювання. Я б рекомендував батькам звернути увагу на те, що дитина вміє малювати і дуже і композиція гарна, і кольори підбирає. Якщо там є якийсь гурток малювальний, то попробуйте віддати дитину туди навчатися і скажіть, що дядько Сашко наказав. А от і подарунок песик. Гав-гав-гав. Так, цей гарний лист я отримав, приємно було прочитати. Ковалик Володимир, село Августівка, Козівський район Тернопільської області. Доброго дня, лірнику Сашко. Мене звати Володя, мені 7 років. Я навчаюсь в 2 класі. Я дуже люблю дивитись вашу передачу щодня. Дуже хотів би, щоб ви показали мультик «Черепашки-ніндзя». До побачення. Колись, може, такий мультик ми й покажемо. Так, лист з капелюха мене діждався. Ого, багато тут. Місто Київ, Василенко, Давид. Доброго ранку, дядько Сашко. Мене звати Давид. Мені майже 9 років. Учуся в 2 класі. Дуже давно мріяв написати вам листа. Але адресу або забував записати, або не встигав. Але за декілька днів вдалося зібрати адресу до кучі. Боже, дивіться, дивіться. Це людина поставила собі ціль, дитина, і вона її добилася. По одному, по дві, по три слова вона зробила. Це говорить про те, що це буде дуже цілеспрямована особистість. І я надіюся, що він виросте справжнім, хорошим, порядним чоловіком. Я колись навіть його буду голосувати за нього на мера Києва. Бо він докупи збере все, що у нас було десь розкрадено, розтягнуто. Він збере докупи, і це буде служити загальній користі. Молодець, Давидик. А потім звернувся за допомогою, так, вдалося зібрати адресу до кучі. І як пише, який стиль гарний, га? Зібрати адресу до кучі. От молодець, от теж каскарем можеш бути. А потім звернувся за допомогою до мами, щоб якомога скоріше написати лист. Так, склеїли його. Мені подобаються ваші казки. Коти Горошко і про чарівну лопату. Також маю, що вам розказати. Веснянка. Вийди-вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квітеньки, на маленькі дітоньки. Тут вони граються, тебе дожидаються. А тепер буду закінчити свого листа. Докладаю малюнки. До побачення. Так, а малюнок гарний, гарний, гарний. О, дядько Сашко, я тут молодий і красивий. Є малюночок. Далі. О, моя тварючка, яку звати Добриня. Це непогано намальовано, скажу я вам. Так, далі, малюнки багато. Ранок. Ранку бджілочка з сонцем шукають на квітках медочок. Так, і що ще тут є? О, яка красиво розмальована якась така дивовижна істота. Єсть. І лелека. Ну, трошки схоже на пелікана, але нехай підходить. Молодець, Давидик. Гарний лист і гарні малюнки. Правда, чудові. Приємно мені їх було побачити і лист прочитати. Так, Лісовська Валерія, місто Первомайськ Миколаївської області. Доброго ранку, дядько Сашко. Мене звати Лєра Лісовська. Я щоранку прокидаюся в 6:30. Я хотіла, щоб ви розповіли казку «Біла сніжка», а вашу тваринку назвати «Чудовий лев». І мені 9 років. До побачення. Любий дядько Сашко. Добре. Так і зробимо. І гарний малюнок. Дивимося. Гарний, добрий лист. Приємні побажання. Так, беру зі столу. Так, тут у нас і фотографія є. Від кого цей лист? Володимир Гречанюк. Місто Кодима, Одеської області.
О, привіт, дядько Сашко. Мене звати Володимир Реченюк. Я вчусь у 8 класі. Мені 13 років. Я кожний ранок, всім ранку дивлюсь вашу передачу. Я вашу тваринку назвав «Сонцецвіт». Чуєш, тварючка, ти «Сонцецвіт»? Мені подобаються ваші казки. Ви просили написати назву своєї країни, свого міста чи села, правильно. Кодима пішла від назви Кодимщина. Коли ви читаєте листи, я вмиваюсь, чищу зуби, застріляю постіль. Я хотів би, щоб ви розказали казку про 7 гномів. Сонце, квіт. Називається моя тварючка. І фотографія. Ну, прямо всі дітки молодці. Є що подивитись і є що почитати з ваших. Так. Кіровоградська область, село Тишківка, Думбрага, Лив. Зараз дізнаємося, хто це такий. Добрий день, дядько Сашко. Мене звати Думбрава Каріна. Я живу в селі Тишківка Добровеличківського району. Село у нас дуже красиве. Є річки і ставки, люди у нас хороші. Я ходжу у 3 клас. У мене є 3 сестрички, і брат, і мама, і тато. Уся моя сім'я дивиться вашу передачу. Я вітаю твою сім'ю, дружну, велику і красиву. Дав би Бог, щоб в Україні всі сім'ї були такі великі і гарні. І тоді у нас будуть жити хороші і добрі люди. І не треба буде нікуди нам виїжджати, ні за які кордони, ніде по світі щастя шукати, бо ніде щастя немає такого, як вдома. В гарній сім'ї, в добрій, дружній. Щастя і здоров'я вашій сім'ї. Щиро вітаю. Розкажіть, будь ласка, казку про Івасика та Лесика. Вашу звірючку я хочу назвати Сонечко або Льова. Дякую вам. Ну, мабуть, скоро я про Івасика та Лесика розкажу. І малюночок є. Так, маю ще листи. Буду старатися якомога більше читати, бо листів, дітки, ви не повірите, стільки листів приходить, я просто боюсь, що я не встигну, тому я буду читати побільше. Кутілов Назарій, селище міського типу Арбузине Миколаївської області, так здається, читаю. Добрий день, мене звати Назар, кожного дня дивлюсь вашу передачу, мені 10 років. Ходжу в 5 Б клас. У мене дуже хороша сім'я. Мою маму звати Оксана. Їй 33 роки. Вона працює медичною сестрою. Є в мене братик, йому 14 років. Він ходить до 8 А класу. Я ніколи не пропускаю вашу передачу. Хочу почути казку «Іван Побиван» і намальоване сонечко. Ну, на такому гарному листі можна зупинитися і перейти до казки. Що ж, діточки, настав час казки. Сьогодні я розкажу таку повчальну казочку. Може, вона не дуже довгелецька, але цікава. Називається «Як миші залізного плуга з'їли». Давно це діялось. Жили-були собі в одному селі два брати. Ну, старший рано відділився від батьків, вони його наділили землею, худобою, він почав працювати, забагатів, батьки ще допомагали, та й набагаті одружився, ще багатший став, і такі там собі будинки помурував, вже в нього найміти працюють. А менший брат все з батьками, доглядав їх вже до самої смерті, догледів, а потім вже вибирався, поки їх поховав, потратився, одружився, та одружився не на багатій, а на бідній дівчині, бо дуже полюбив її. Та так і живуть, і бідненько вони жили. Тільки то, що у нього дітей купа, та й по всьому. А багатий багатіє, багатіє, а бідний бідніє, бідніє. І дожилися до того, що вже у бідного і ніякого ні господарства немає, і землі толком довелося продати землю, бо не було, голодний рік видався, не було за що жити, то продали землю та за це борошна купили. А щоб старший брат коли поміг, та й звання немає. То ви знаєте, таке у багатих буває. Тільки якісь грошенята завелися, тільки що він вже і бідних за людей не вважає. Але якось оце у багача та весілля. Дочка його заміж виходить, та й хоч не хоч, а на весілля все село запрошують, та й бідняка запросив. На весілля з пустими руками йти не можна, треба якісь гостинці принести, обов'язково. А що ж, каже, жінку, будемо робити, нема в нас геть нічого, щоб якого гостинця. Жінка каже, ну от у нас остання курка лишилася, давай курку візьмемо, а треба хоч якусь, хоч крова якісь пекти треба, а борошна нема. Подумали вони, та й
Були в жінки його сережки, колись він їй подарував на весілля. Взяли ці сережки, занесли в шинок, у шинкаря за ті сережки виміняли трошки борошна. Та жінка замісила та спекла гарний, смачний, красивий каравай. Уже якось ніби не соромно до брата в гості йти. Вже ніби і курка в них є, і каравай з собою. Взяли вони каравай, він хустиночку загорнув гарно, та пішли до брата. Коней не, звичайно, не було, воза ніякого не було, йдуть вони поруч. А через все село треба було йти на інший край. Та довго чвалали, а сонце світить, пече. І так захотілося пити. Дійшли вони до кринички. Ну, каже, чоловік, знаєш, жінко, давай перепочинемо, я водички поп'ю, та й далі підемо. Зупинилися вони. Він той каравай в хусточці поклав з краєчку на травичку, а сам нахилився до кринички, там водички набрав, пив. Поки він ту воду пив, вискочила із сусіднього двору собака. Почула запах, вхопила той каравай разом з хусткою та й потягла його. Гукнув, побіг за нею, куди там, затягла собака в кущі той каравай, погризла його, що ж вже робити, нема чим іти в гості. Боже, сів він бідний, аж заплакав. Боже, Боже, що ж робити, як же ж так, до брата в гості йти, на весілля з пустими руками, Боже, який сором, як це буде? Дружина каже, слухай, ну все-таки ж не чужа людина, брат твій, знаєш що, давай ми... Розраджує так. Ну, знаєте, що хороша, порядна дружина, то вона завжди чоловіку підкаже щось, допоможе. Завжди вони в одно. Ото коли люблять сім'ї один одного. Чоловік, жінку, жінка, чоловіка, завжди вони якийсь вихід із будь-якої тяжкої ситуації знайдуть. От вона йому розраджує. Знаєш, що ми тако до двору підійдемо, але так не через ворота зайдемо, а ззаду, через перелаз і тихенько через чорний вхід, та й брата визвем, та розкажемо, що трапилося. Він вже нас якось вибачить. Все ж таки, братик твій, та й якось розуміє, що ми з подарунком йшли, але так трапилося, що от собака забрала. Та нас тихенько якось заведе, та нам не так соромно буде. Ну, добре, каже чоловік, нехай буде так. Дійшли вони до брата, а весілля там аж гуде. Музики грають, всі танцюють, столи вгинаються, гульня така, що ну та ну. Вони тихенько вже постою тин, перелаз, дійшли ззаду хати, зайшли, там чорні двері постукали, там наймичка вийшла, о, каже, чого ви тут? А той каже, брата, ну мені гукни. Той виходить, ти чого, Микола, тут? Ой, Петрусю, каже, таке трапилось, та розказує, що це ми тут, я ось із сережки в жінки забрав, щоб тобі гостинця принести на весілля, та от собака вкрала. Той каже, та, братіку, нехай вже, ти мені такий, брат, давай тихенько через кухню вас проведу, щоб люди не бачили. Та й каже, знаєш, що ось на кухні є ще інші караваї, візьміть, я вам дам, та принесете ніби від вас. Ну, теж брат свій зрозумів так. То взяли вже той каравай, ніби це від них. Та й подарували при людях, посадили їх за стіл. Та й скраєчку, бо вони бідні, а за столами вже багачі сидять сільські. Там і дяк, і писар, і виборний, і десятки, і соцький, і піп, і всі-всі, і такі багатюші, і пан сусідній приїхав. А на бідняків ніхто й не дивився, вже їх там з краю відпихнули, вони вже там їли, пили, а бідним нічого не досталося. Вони соромляться, як так ми без нічого з пустими руками прийшли. Та вже вони і їсти соромляться, і випити лишній раз соромляться. Тихенько сидять в куточку. Оце, знаєте, така натура українська. Нічого не подарував, то й взяти нічого не хочеться. Це чесні люди такі, ви знаєте, дітки. Безсовісні люди то прийдуть і все з'їдять, щось з собою заберуть. А совісна людина ще своє віддасть, а нічого не візьме. Але на тому світ тримається, на совісних людях, щоб ви знали. Ото вони в куточку посиділи, вже ніби весілля до вечора, а багатії напилися, навеселилися, та й добре танцювалися, та й давай вже розмови, баляндраси всякі точити. Та й хваляться хто чим, та й вигадують таке, що було, що й не було. Один каже, піп каже, а в мене, ви знаєте, я купив собі 20 корів, та корови такі, що не молоком дояться, а зразу маслом. Тільки відро підставиш, а там масло прямо шматками падає. Всі багачам підтакують, так, так, це правда. Бідний думає, яка ж то може бути брехня ж, але ж як це багатіям сказати? Правда, правда, кажуть батюшка, так і є. О, а другий вихваляється, а я, каже, о, таких кабанів на базарі купив, о, ви таких не бачили, з Англії, з-за моря, з Німеччини привезли. То як того кабана колиш, то в ньому м'яса взагалі нема, саме сало таке товстелезне. Всі знають, що то брехня, але багачам піддакують. Так, та правда, таке буває, буває. А панисько каже, а я такого зайця вполював,
що його підняти 10 чоловік не могло на того воза, дрючками перекладали. Всі знають, що то брехня, але піддакують. Так, так, правда, це може бути, точно є. А бідняк чекав, чекав, думав, треба щось і мені розказати, а що ж розказати? А ну, лише не думаю, розкажу я свою пригоду. Оце, каже, ви знаєте, йшли ми до вас в гості, до братика свого, та жінка спекла калач, та такий добрий, гарний, та загорнули в хусточку. А йшли до вас по дорозі, я захотів пити, поклав калач на травичку, сам нахилився до води. Коли вискочила собака, і того калача вкрала. А всі бачили, як засміялися. А, брехун, брехуте, ти вигадав, ти таке брехло, таке не буває, ти же брат, ти вигадав. Ти прийшов без калача, то це ти вже цю собаку придумав. Брехун, брехун, брехун. І прогнали його. І соромно йому стало. Боже, я ж правду сказав, мене ще брехуном обізвали. Йдуть вони жінкою додому, а він, бідний, аж плаче. Боже, такого сорому натерпівся і на весіллі побув, і не потанцював, не поїв, та ще мене брехуном ославили на все село. Коли додому приходять, а там у нього стара повіточка була така, це як прибудовка маленька дерев'яна. Та вітер подув, вона впала від старості, завалилася, тільки один стовп стоїть. Він від тої злості, та потім, Боже, і тут біда мені, та потім стовбує, як ударить кулаком. А стовп трісь, і з того стовпа посипались гроші золоті червінці. Як глянув чоловік і згадав, що ще дід його казав, що колись був, козакував та скарб заховав, а не сказав де. То певно в цьому стовбі був скарб захований. Бідний ті гроші позбирав, Боже, ціла торба золота. Ого, тепер же й до нього щастя не вернулося. Взяли потрошечку, вони почали хазяйнувати. Купив він ту землю, що був відпродав, та хатку побудував. Та корівчину, та коників, та волів, та одежу, та і він одягнений, і дітки одягнені. Та вже трошечки і потрошечки стали жити, забагатіли. А всі люди тільки чудуються, що то за дивина така, що він був бідний та нещасний, трохи забагатів. Але ж вони трудяться, стараються, та й думають, що то так Бог дає. Коли у бідняка вже точка підросла, і пора її заміж видавати. І він уже зараз скликає весілля, так як колись брат його скликав. І всіх людей запрошує, і все село зійшлося до нього. Вже йому не соромно і за столи людей посадити, і нагодувати, і напоїти. Але вже він не так, як старший брат робив. Уже він не виділяв багатих, бідних, а всіх підряд. Неважливо, багатий, бідний, всі люди однакові для нього. Сам згадаю, колись бідним був. Як наїлися, напилися, натанцювалися, навеселилися, та й давай оповідати. Кожне своє розказує. Той знов про своїх кабанів, той про корів розказує. А бідняк колишній думає, а ну лише я перевірю, що то таке, яка то правда на світі. І каже, а знаєте, добродію, що в мене було? Таке трапилося, що оце я поорав землю, та на зиму думаю, плуга куди сховати. А плуг в мене гарний, кований, залізний. Та покладу його, думаю, в хлів. І щоб він іржою не покрився, то я його салом намастив, поклав у хлів. А кляті миші почули запах сала, прийшли, почали те сало лизати. Та геть чисто того залізного плуга з'їли. А багачі йому піддакують, так, так, це правда, правденько, може таке бути. А він тоді вийшов, каже, а бачите, як я вам оце кілька років тому правду розказував, що собака в мене вкрала калача, ви мене брехуном ославили. А тут я збрехав, що миші залізного плуга з'їли, ви мені піддакуєте, то це ви не мене шануєте, це ви гроші мої шануєте. Та й прогнав тих багатіїв. Ото з того часу ви, і ми, і всі люди розуміють, що правда не в грошах. Коли у вас гроші, вам будуть піддакувати, але насправді щирості в тому немає. Правда в тому, що дійсно правду говорити, добро робити. І тоді вас всі будуть шанувати і поважати. Вам казочка така повчальна, а мені бублички в'язочку. Після такої казки, діточки, саме час перейти до хорошого мультфільму. Мультик з вами подивився, закінчився мультфільм. Казку цікаву повчальну послухали, листи ваші почитали, з тварючкою побавилися. Саме час вирушати до справ наших. Кому в школу, кому в дитячий садочок, батькам на роботку. Та робота – то важлива справа. А як же? Якщо не працюєш, то ти нічого не маєш що їсти, не маєш копійчину на ті веселощі, на розваги. Але щоб працювати, треба гарно вчитися. То, дітки, пам'ятайте, треба вивчитись добре, бути слухняними, батькам допомагати. Як будете щось руками вміти, то і життя у вас складеться гарне. Обов'язково мені про це напишіть. Чи ви допомагаєте батькам?
Чи любите бабусів, дідусів своїх? Які у вас товариші, друзі є? Які у вас тваринки живуть? Чи подобаються мої казки? Про все напишіть. Про рід свій славний, про назву села чи міста вашого, звідки походить. Про друзів своїх. Напишіть мені, намалюйте. А ваші листи і малюнки я прочитаю і покажу по телебаченню. А писати мені треба на адресу. Місто Київ, вулиця Паньківська, 11, канал ICTV, передача «Світанок» для лірника Сашка. До побачення.